встал. Спокойно. Это все. Це все нормально, да? Да? Тут убило мужчину. Было? Да, было мужчину. Вот и. Вот кумало было. Вот тут. Весь дрова рубал. Ну шо, пивлица выдеслось, света знает. Я глаза закрыл. Спокойно. Далеко. Пошло дальше. Вот. И я... Мы згуртувалися. От. І ми віримо в Збройні Сили України. Мені стидно перед жінкою. Жінка пішла, я її відправив сразу під Полтаву. А бібліотеку теж жалко. У мене тут бібліотека капітальніша була. До мене все село ходило, читало книжки. Я завжди там підкупляв книжки. Часто задають, що ви не виїжджаєте, ви там ждете цих росіян. А зачем вони нам треба? Ми жили тут і живемо потихоньку. Держимося. Держитесь, да. Ждемо победи. Вот. Когда будет победа, как вы думаете? Ой, как дадут нам вот эти летаки, как называют их, F-16, да. Ничего. Выдержим. Видержите? Ху! Синочки, Донбас на коліна не ставав. Ви звиняйте, будь ласка.